Вітаємо садівників та городників! З вами Тетяна Лук'яненко. Сьогодні ми поговоримо про садіння саджанців плодових та декоративних рослин на присадибній ділянці. Саджанці плодових та декоративних рослин висаджувати можна як навесні, так і восени, коли рослина перебуває у стані спокою. Якщо у вас є така можливість, то висаджуйте саджанці в тих місцях, де садові рослини не росли взагалі. Говорячи про весняні строки посадки, то садити плодові та декоративні рослини ми радимо до розпускання бруньок. По календарним строкам це кінець березня, перша декада квітня. Плодові ями повинні мати значні розміри. І розмір ями залежить від типу культури. Як правило, для плодових це 0,61 на 0,61 метр, а для ягідників це 0,4 на 0,6 метра. Бажано посадову яму робити завчасно, хоча б за місяць до посадки. Завчасно придбайте про запас поживних речовин для саджанця. Добрива – органічні і мінеральні. Перемішуємо на нижній частині ями разом із верхнім родючим шаром ґрунту. При посадці саджанця слідкуйте, щоб коренева система не контактувала напряму із мінеральними добривами, аби уникнути її опіків. Пам'ятайте, що саджанці слід садити на рівні кореневої шийки. Безпосередньо перед садінням саджанців приготуйте спеціальну бовтанку, яка складається з глини, перегною та води. Для приготування візьміть одну частину глини, одну частину перегною, одну частину води, ретельно все перемішайте, а потім додайте розчин препарату тексіовелу із розрахунку 20 мл препарату на 1 літр води. Бовтанка з додаванням препарату тексіовелу повинна мати консистенцію сметани. Вона не повинна бути занадто рідкою або занадто густою. Перед садінням кореневу систему саджанця занурюємо у розчин з бовтанкою, а потім опускаємо у садивну яму. Використовуючи такий спосіб при посадці бовтанка разом із розчином тексіовелом, наш саджанець, по-перше, краще приживлюється, а по-друге, надійно захищений від ґрунтових шкідників та майже до початку літа від таких шкідників, як попелиці, трипси, щитівки. Тексіовелум – це препарат інсектицидно-фунгіцидної дії для захисту овочів, картоплі та плодових від шкідників та хвороб. Багато з вас знають цей препарат під назвою «Престиж» виробництва компанії Bayer. Але в 2018 році препарат «Престиж» був перереєстрований компанією SBM Life Science під назвою «Тексіовелум» для роздрібного продажу населення, а в Україну поставляється під брендом Protect Garden. Препарат Тексіовелум поставляється на ринок в упаковці 20, 60 та 500 мл. Придбати цей препарат ви зможете найближчому до ваш ТКЦ «Зелений світ» або іншому спеціалізованому агромагазині. Детальну інформацію про цей та інші препарати ви зможете знайти на нашому сайті. А я дякую вам за перегляд. Вирощуйте та захищайте рослини разом із нами!